Напередодні ж увечері у середмісті не розминулися кабріолет та мікроавтобус. Аварія сталася на перехресті проспекту Шевченка та вулиці Героїв Сумщини. Ніхто із пасажирів не постраждав, проте кабріолет зазнав значних ушкоджень. Я їду на зелений оттудова по прямой, а вона їде тут, включає лівий поворот і поворачує наліво. Вона повинна була мене пропустити, але щось, мабуть, заслушалась музику.